Реанімобіль для Збройних сил України від громадської ініціативи Галичини. Сьогодні, в День української армії, воїнам 10-ї гірсько-штурмової бригади волонтери з Прикарпаття вручили автівку, яка відразу виїхала в гарячі точки України. Автомобілі на війні завжди неабияк потрібні, а реанімобіль – це вчасна медична допомога нашим захисникам та врятовані життя. Тому збір коштів на цю медичну машину був надзвичайно важливим для волонтерів та всіх людей доброї волі, що долучилися до такої ініціативи. Дуже символічно, саме сьогодні, 6 грудня, в День Збройних сил України, ми передаємо наш реанімобіль, на який збирали гроші всім Івано-Франківському і не тільки. І сьогодні ця машина поїде в дуже гарячий східний напрямок для того, щоб рятувати життя наших бійців. Збір був тривалим і доволі тяжким. Наша мета збору була 650 тисяч гривень, це дуже немалі кошти. Тривав він майже 3 місяці. Так, це було довше, ніж ми очікували. Ми сподівалися, що все відбудеться швидше, але, на жаль, ні. Саме на придбання цієї машини ми витратили 13 тисяч євро. Той залишок, який був, ми витратили на те, щоб провести повне технічне обслуговування цієї автівки, заправити, доукомплектувати. Наразі ми провезли 113 автомобілів. Машина приїхала з Франції. Спеціально шукали в такому стані, якому би була, яка б вона була ідеальна, тобто, щоб ми її якнайменше доробляли, тому ціна вийшла така висока. Автотранспорт для війни – це є постійні розхідники. Тобто, це не є розкіш, машини можуть їздити, у нас є машини, які їздять до сих пір, там, наприклад, з лютого, ну, з березня місяця, але у нас є машини, які могли проїздити найменше, у нас це 2 доби. Воїни 10-ї гірсько-штурмової бригади вручили волонтерам з Прикарпаття бойовий прапор із власними підписами. Кажуть, що цей реанімобіль допоможе рятувати життя бійців. Швидка для чого потрібна? Для евакуації. Ну, перш за все, здоров'я бійця – це основа наших Збройних сил. І надання першої невідкладної допомоги, ну, – це основа з основи. Ми ж не орки, що ми не цінимо своїх бійців. І в нас є один такий транспортний засіб, але батальйон великий і дислокація широка. І десь постала потреба ще в одній такій машині. Волонтери громадської ініціативи Галичини тепер акумулюють кошти на інші автомобілі та необхідні для Збройних сил України речі.